Наші вороги сподівались, що новій українській владі не вдасться перебороти віковічне прокляття українських демократів. Це чвари, розбрат і конфлікти. Так нам дуже непросто, але ми утримуємо єдність між президентом, прем'єр-міністром і українським парламентом. Зараз нам говорять, що в наступному році у них нічого не вийде, вони розваляться. І жодних реформ в країні не буде проводитись. Не вірте, ми приймемо закон про державний бюджет. Ми приймемо нову податкову реформу. Ми проведемо реформу середньої освіти і змінимо якість української медицини. Нас постійно лякали і лякають. В нас хочуть викликати страх. Іоанн Павло ІІ сказав. Не біймося. Тож не біймося, не опускаємо руки, а навпаки, разом і спільно, з вірою і впевненістю Ідемо в 2016 рік. В рік економічної стабільності, в рік нашого поступу, і в рік нашого майбутнього успіху.